В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя є неділею 15-ї після П'ятидесятниці. І для моральної втіхи своїх дітей Церква Матір пропонує нам почути уривок Євангелія від Луки про воскресіння сина Наїнської вдови. Одного разу пішов Ісус до міста, що зветься Наїн, і з ним ішло багато учеників Його і безліч народу. Коли ж Він підійшов до воріт міста, саме виносили померлого, єдиного сина у матері, а вона була вдова. І чимало народу йшло з нею з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». І підійшовши, доторкнувся до мар, ті, що несли, зупинилися. І він сказав: «Юначе, тобі кажу, встань». І мертвий сів і почав говорити, і віддав його Ісус матері його. І всіх охопив страх, і славили Бога, кажучи: «Великий пророк постав між нами, і Бог відвідав народ свій». Перше запитання, яке у нас природньо виникає, прослухавши сьогоднішнє євангельське зачало: навіщо Господь творив ці дивовижні чудеса воскресіння померлих? У нинішньому євангельському читанні ми чули, що Господь наш Ісус Христос змилосердився над нещасною вдовою, а в описі великого чуда воскресіння Лазаря читаємо ми, що Господь був у великому смутку і заплакав, бачачи плач і ридання сестер Лазаря і тих, що прийшли їх втішити. Милосердя Боже, любов Божа, співчуття Боже спонукали Господа Ісуса творити воскресіння померлих. Безперечно, що всяка смерть – це привід скорботи для рідних і близьких. Але у цьому випадку невипадково підкреслюється, що померлий був єдиним сином, і що мати його була вдовою. Навіть за умов нашого часу, коли існує система державної допомоги, існують різні благодійні інституції, для самотньої вдови життя є матеріально складним. А у ті давні часи жінка, яка залишилася без родини, без чоловіка, без дітей, майже напевно була приречена на крайню бідність. Наїнська вдова не лише втратила сина і ховає його, вона втратила єдину надію у своїй старості, свого піклувальника і годувальника. Всяка мати, яка втрачає свою дитину, переживає невимовне горе, їй ніби меч проймає душу. Але окрім цього горя, наїнська вдова усвідомлює, що і подальше її життя буде наповненим бідою та скорботою убогості. Звершуючи чудо, Христос повертає їй не лише померлого сина живим, Він повертає їй надію. Він показує і вдові, і свідкам чуда, і всім нам, що навіть смерть не може стати на заваді піклуванням Божому про людину. Знаючи це, дорогі брати і сестри, ми ніколи не повинні піддаватися спокусі відчаю та зневіри. Якими б важкими не були наші горе та втрати, ми завжди повинні пам'ятати, що у Богові наша надія і допомога. Що всяка біда і біль, хоча й важкі, але тимчасові, а Господь дає нам дар вічного блаженного буття. Він не просто дає його нам, Він обіцяє прийняти у своє царство кожну людину, яка, взявши хрест свій, піде за ним, виконуючи його заповіді. Заради цього піклування про людину Син Божий сходить з небес, звершує своє служіння, приймає хресні страждання і навіть смерть. Тобто Бог не лише спонукає нас бути терпеливими у стражданнях та випробуваннях, Він свою любов до нас засвідчує, віддаючи на хресті життя і через цю жертву
звершуючи спасіння. В цей час великих страждань і горя, які зазнає наш народ через війну, принесену російським ворогом на українську землю, для багатьох безнадія і відчай стають особливою спокусою. Але як і всяку спокусу, і цю ми маємо духовно перемагати, якщо вона приходить до нас. Адже безнадія та відчай за своєю природою є протилежними вірі. Вони так чи інакше спонукають людину відкинути довіру до Бога, відкинути впевненість у Його всемогутності та силі, у Його промислі, тобто в люблячому, батьківському піклуванню про світ та про кожного з нас. Через таку спокусу диявол прагне відірвати людину від Бога для того, щоб у зневірі та безнадії легше опанувати її та погубити, як вовк, який намагається відбити вівцю від стада, бо коли вона самотня, то швидше стане його здобиччю. Безперечно, коли ми є свідками неумовних горя та страждань через втрату рідних і близьких, через смерть невинних, через руйнування, яких завдає російська імперія зла, зростає і спокуса відчаю та зневіри. Але чудо, про яке нагадує нам сьогоднішнє читання, як і безліч інших прикладів Божого піклування про людину, мають допомагати нам долати подібні спокуси. Бог не полишає нас. Його милосердя не обмежується лише цим світом. І ті, хто зазнав невинних страждань, уподібнюються до самого Спасителя, який невинно постраждав. А тому, за свідченням Писання, будуть і прославлені з Христом. Щороку, на початку жовтня, ми по-особливому шануємо вчителів. Часто ця професія, а точніше покликання, є недооціненим. Часом ця праця здається непомітною для широкого загалу, але її важливість є колосальною та беззаперечною. Вчительство і священство є подібними. Обидва є служінням, обидва є покликанням, для обох неприйнятні вдавання, фальш, лицемірство. І для обох в основі любов, вміння любити людей. А ще для обох цих служінь найвищий і найкращий взірець – Господь наш Ісус Христос, який своїм життям і своїми діями показав найдосконаліший приклад учительства в жертовній любові, милосерді, добрі, простоті, мудрості, справедливості, чуйності. Наслідуйте найбільшого учителя всіх часів. Будьте лагідними і спокійними, відкритими і щирими. Виявляйте свою любов дітям і молоді. Будьте милосердними до їхніх недоліків і недосконалостей. Завжди допомагайте, підтримуйте, не гордуйте своїми знаннями і ніколи не миріться зі злом та неправдою. Любіть життя і навчайте учнів його любити та берегти, цінувати і не марнувати. Вчіть їх вдячності, шані й повазі до інших. Запалюйте в молодих душах вогники добра і правди, щоб вони несли цей правдивий вогонь крізь життя і передавали його далі вже своїм учням. Нехай Господь благословляє всіх вчителів на добрі і важливі справи. Амінь.